Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему ефіру. Це Богдан Мироненко, експерт Центральної та Східної Європи, аналітичного центру Адастра. Пане Богдане, вітаю вас. Селям алейкум. Витаю, алейкум ассалам. Я бы наш эфир хотела начать с следующих новостей, а позже мы перейдем на обсуждение международной повестки дня, которая непосредственно касается также и Украины, и российско-украинской войны. Но начать я хотела как раз вот с последних агрессивных действий страны-террориста России, которая уже на протяжении последних 3-4 дней продолжает атаковать столицу Украины, Киев, и атакует она как дронами, так и ракетами, так и баллистическими ракетами. И вот такая вот постоянная атака, она продолжается на нашу столицу. Вот на ваш взгляд, с чем вы связываете в последнее время интенсификацию таких агрессивных действий? Ну, я відверто скажу, я не є, звичайно, якимось військовим експертом, і мені надзвичайно складно судити стосовно того, із чим це конкретно пов'язано, але мені здається, що абсолютно не є необхідним мати якісь експертні знання для того, аби усвідомити, що цей факт є підтвердженням того, що ми маємо справу із справжнім терористичним режимом, для якого немає цінності людське життя, правила розрізнення цивільних і комбатантів. І ви знаєте, мені хочеться, незалежно від того, звичайно, які плани закладають там у своїх головах московські генерали, плануючи ці жахливі дії, які реально обурюють усе цивілізоване людство. Ну, я не знаю, може є насправді ті, кого це і не обурює, ті, для кого мета виправдовує засоби, ті, ну, правда, чомусь виходить, як правило, так, що це переважно лідери клієнтських режимів у Москви, типу Сирії, КНДР, але очевидно, що для усього демократичного людства, для усіх країн, де цінністю, загальновизнаною цінністю є права людини. Очевидно, що ці жахливі акти не можуть не виявитися обурливими. Я надзвичайно сподіваюся все ж таки на те, що, скажімо, кадри із місць подій, які сколихнули фактично усю спільноту України і ближніх країн, не лишаться просто, знаєте, якимось одним із епізодів у новинній стрічці, а спонукатимуть громадян цих демократичних країн до того, аби шляхом публічної дипломатії, шляхом висловлення, скажімо, відкрито свої позиції, спонукати свої уряди до того, аби вони продовжували надавати як воєнну, так і гуманітарну підтримку Україні, і що ця підтримка не є, як намагаються там переконати деякі скептики, якимось там киданням золота у воду, чи як це називається, але абсолютно правильною і цінною інвестицією у стабільне майбутнє, у безпечне майбутнє демократичної Європи. Україна обов'язково буде частиною Європейського Союзу і НАТО як цивілізаційних просторів, де ці цінності мають особливе своє вираження і захист. І я, звичайно, впевнений, що кожен, хто іще, на жаль, має якісь сумніви у цьому, повністю повірить після того, як усвідомить весь масштаб оцієї підлості, оцієї ницості, з якою ми, на жаль, зараз зустрічаємося, від якої страждаємо. Ну, Россия, когда объявила широкомасштабное вторжение в Украину, она и непосредственно Путин, да, они вначале говорили, что это вот такая превентивная мера, потому что Украина там милитаризируется, нацифицируется, и вот нужно нам защищаться, и поэтому мы там бьем первыми, чтобы Украина не вступила в НАТО, не вступила в Европейский Союз и так далее. Ну, оказалось, что эта стратегия абсолютно никчемная, как минимум потому, что Финляндия после начала
широкомасштабного вторжения вступила уже в Североатлантический альянс, и более того, Швеция тоже на подходе, ждут разрешения, можно сказать, утверждения, да, от Турецкой Республики. И тем не менее, вот наше будущее в ЕС и в Североатлантическом альянсе, вот по вашим оценкам, оно реально, и в какой перспективе мы можем вступить в ЕС и в НАТО? Ви знаєте, коли власне Путін коментував, я не пам'ятаю чесно, яка подія сподвигла його до того, аби видати цей афоризм, але власне коментуючи там події, мені здається, це було ще на перших етапах. Він допустив оцю от фразу, виронив цю фразу про нравиться, не нравиться, терпімая красавиця. Мені видається, що це абсолютно чудовий приклад того, що оця от цивілізація, якій ми зараз протистоїмо, це цивілізація, яка вибудована на такій жорстокості, абсолютній покорі, приниженні і виправданню будь-якому завдання бою. Тобто фраза, оця очевидно фраза, вона походить іще із якихось там, скажімо, давніх часів, і символізує вона, означає вона необхідність жінки, для жінки змиритися із її підневільним, безвільним, таким підпорядкованим, субординованим становищем стосовно чоловіка. От, очевидно, що, звичайно, з тих пір часи минулися, але до цих пір Росія от є у нас таким от островком традиційних цінностей, де можна, вибачте, безпроблемно побити дружину або партнерку і відбутися штрафом у кілька тисяч рублів. Та сама, абсолютно точнісінько та сама психологія застосовується російською владою у її взаєминах із, скажімо, військово слабшими країнами. Росіяни звикли до того, що, в принципі, неодноразові вторгнення у ближні і дальні держави, зокрема, і ще у статусі Радянського Союзу, особливо ні до чого не призвели. Що, в принципі, відповіді були набагато більш м'якими, ніж годилося би, і що вони можуть надалі безнаказано творити усе, що завгодно. Але тут вони, ну, м'яко кажучи, так трошечки обламалися. І виявилося, що не лише Україна буде захищатися, і що жодного Києва за 3 дня не відбудеться. А і що держави, які там десятиліттями фактично плекали свій нейтралітет, політики, в яких запевняли, що нічого не змусить їх відступити якось із цієї протореної вже їхніми попередниками стежки. І я зараз говорю не лише про Фінляндію, я говорю, звичайно, і про Швецію, яка перебуває вже реально десь за крок до вступу в НАТО. І мені здається, що, принаймні, я буду дуже радий, коли би це дійсно збулося, про Ірландію, де також обговорюється можливість збільшення витрат на оборонні потреби і, ймовірно, у перспективі розширення також і військово-політичного співробітництва. Цей світ – це незнайомий Путіну і апологетам руських традиційних цінностей світ, у якому жертва, виявляється, може дати здачі, може дати відкоша. Це світ, у якому жертва почувається захищеною і безпечною з огляду на те, що завжди є хтось не менш сильний, а то й набагато сильніший за саму Росію, такий собі світовий поліцейський, який дасть цьому от самовпевненому насильнику, як то кажуть, гарного такого лузгана, перепрошую за таке порівняння, скажімо, трошки піоративне. Ну і врешті-решт, скажімо, відновить порушену справедливість, зокрема, і абсолютно позбавленням цього самого насильника його майна, в тому числі, яке застосовувалося для того, аби завдати, скажімо, цієї шкоди. Я абсолютно переконаний у тому, що для України є реальним приєднання як до ЄС і співпраця у рамках спільної зовнішньої політики і політики безпеки, так і, власне, до НАТО. Очевидно, що питання із НАТО є таким у нас наразі більше, ніж ЄС?
Ну, я би сказав, що все-таки так, чесно скажу, що це пов'язано, звичайно, з чинною безпековою ситуацією, але навіть якщо між вступом до ЄС і вступом до НАТО буде певний, скажімо, такий часовий розрив, то абсолютно очевидно, що без підтримки і без допомоги ми не залишимося, тому що Європейський Союз має механізм спільної зовнішньої політики і політики безпеки, в рамках якого так само цілковито 100% можлива співпраця між арміями, їхня взаємна підтримка, обмін критичними даними і різні інші matters of interest, різні там точки дотику, які нам зараз можуть бути корисними. Тому самотніми на самоті ми не залишимося точно. І цей насильник отримає своє, отримає по заслугам і дуже гарно. Ну, то есть вступление Украины в НАТО, как недавно и сказал советник Офиса президента Михаил Подоляк, должно вот выступать такой гарантией безопасности нашей страны, что в случае, если будет очередная угроза с Россией или ну, в нашей географии пока что только Россия сейчас нам может представлять с Беларусью какую-то угрозу, хотя Беларусь, можно сказать, де-факто уже аншлюз Беларуси произошел, России, и вот эти страны, которые могут нам представлять вот эту угрозу, чтобы они были абсолютно обезврежены, да, и нивелированы. И единственным фактором гарантии безопасности нам может предоставить НАТО, когда условно мы будем подпадать под эту статью, пятую статью коллективной безопасности Альянса. И что для этого нужно, вот на ваш взгляд, на данном этапе, вот сейчас, когда украинская армия чуть ли не одна из самых мощных армий мира, разве не логично было бы НАТО уже сейчас нам дать гарантии того, что они через время дадут нам гарантии безопасности в виде вступления в НАТО? Ну, абсолютно і беззаперечно правильно заявив пан Подоляк стосовно того, що членство у НАТО або принаймні якийсь, я би тут дозволив собі так трошечки оступитися, альтернативний формат співпраці, який би передбачав гарантії від ключових держав-членів Альянсу, був би найкращою запорукою мирного і спокійного завтра, післязавтра, а то і наступних кількох місяців, умовно кажучи. Що стосується вступу НАТО, let me get this straight. Я абсолютно спершу хотів би зазначити, що у мене особисто немає жодних сумнівів того, і не може бути із там моральної точки зору жодних сумнівів того, що моя країна гідна того, аби доєднатися до НАТО, так само, як і до Європейського Союзу, і до інших важливих форматів співпраці між європейськими державами. Але на превеликий жаль, річ у тому, що у НАТО є, звичайно, свої, я би сказав, якісь такі політичні роздуми, політичні такі моменти, які треба, скажімо, прояснити для того, аби гарантувати. І тут я, звичайно, теж абсолютно далекий від того, аби, Боже збав, якимось чином критикувати або іншим чином негативно оцінювати діяльність наших органів влади і таке інше, тим паче у такий час. Але все ж таки, як Європейський Союз, так і НАТО зацікавлені у тому, аби мати стабільну у демократичному і політико-правовому от плані державу. Тобто, я не хотів би, скажімо, якимось чином не зовсім правильному напрямку це ввести, але очевидно, що наша влада, як і там, скажімо, очевидно, протягом деякого часу були деякі, звичайно, спірні ініціативи, які можна було також тлумачити як такі політичні ігри, як відхід від певних зобов'язань, в тому числі по вступу до Європейського Союзу, членству і таке інше. І в цьому плані, звичайно, Європейський Союз зацікавлений у тому, щоб аби у тому часовому проміжку, який відбудеться після завершення бойових дій, або принаймні активної фази бойових дій, мати не просто державу-члена із армією,
надзвичайно серйозно вишколеною, з армією із найкращим, напевно, в усьому світі, я скажу безперечно, бойовим досвідом, тому що він практичний, і він здобутий у протистоянні із набагато більш серйозним суперником, із суперником, заради протистояння якому фактично всі ці структури і створювалися. Але Європейський Союз і НАТО, звичайно, зацікавлені і у тому, аби мати у своєму складі державу стабільну і передбачувану у політичному плані. Тому що, очевидно, зараз виникають деякі питання з огляду на те, що, наприклад, держава-член Європейського Союзу і НАТО Угорщина, держава-член НАТО Туреччина надзвичайно деструктивно поводять себе у плані протистояння Росії, і складається таке враження, що протидіють, власне, колективній обороні, протидіють допомозі Україні шляхом гальмування і я б сказав, такого невиправданого затягування формалізації членства Швеції і Фінляндії. Ми бачили, скільки часу це зайняло стосовно Фінляндії. Тепер стосовно Швеції також не зовсім відомо, коли це все відбудеться, коли за такою якоюсь фрівольними, я б сказав, такими думками, абсолютно особистими, суб'єктивними думками пана Орбана або пана Ердогана, Швеція виявляється негідна членства у НАТО, тому що у нас є до неї якісь питання, тому що ми не все ще із нею з'ясували. Ну так і хочеться спитати. Ви впевнені, що НАТО – це ви? Що НАТО – це не спільнота і ще якихось інших держав, із якими, вибачте, у Швеції чи у Фінляндії набагато більше спільно, ніж у ваших неліберальних демократій. Тому що, будьмо відвертими, той факт, що влада влада Угорщини або влада Туреччини обирається на нібито як демократичних, рівних і вільних виборах, не має позбавляти нас стимулу заглянути трошки за лаштунки і з'ясувати, що, виявляється, не все так у них гладко, що виборчі процеси, і особливо те, що ми мали можливість бачити позавчора у Туреччині, це не зовсім чесна гра, це ще поки що не гра в одні ворота. І, звичайно, мені прикро, що таке відбувається. І мені сумно, що ми зараз можемо також постати перед подібними перспективами. Але очевидно, що керівні органи як Європейського Союзу, так і НАТО хочуть здобути певну, скажімо, певність, перепрошую за повтор, таку скажімо, гарантії стосовно того, що будь-який новий член організації буде являти собою щось стабільне у політичному плані, не буде очолюватися якимось, скажімо, таким wannabe dictator, таким самоназваним, скажімо, маленьким князьком або царьком, який у подальшому, коли якась країна захоче із об'єктивних міркувань стати до лав цього союзу, не почне також розводити демагогію стосовно того, що у нас є питання, або ми щось там ще не вирішили. Тому так. Но уже постфактум есть такие страны в Альянсе, да, которые вы упомянули выше. Мы выбором к Турции еще вернемся. Вот по поводу Венгрии хотелось бы остановиться. И здесь интересна действительно позиция Орбана, его вот деструктивная политика в рамках Североатлантического альянса, отношение к Украине и, в принципе, его недавние заявления о том, что Украина не сможет победить в этой войне и прочее. Вот с чем вы связываете это? Это вот исключительно какой-то коммерческий интерес, да, правительства Орбана в отношениях с Россией? Или же наоборот, вот как говорят, не знаю, насколько можно применить эту фразу в отношении премьер-министра другой страны, но так или иначе в ряде стран есть условно полезные идиоты, да, которые вот просто не понимая, но в данном контексте работают на руку страны-агрессора. Так, питання насправді дуже комплексне, і мені здається, що для того, аби повною мірою розглянути всі версії стосовно того, чому Орбан і уряд партії Фідес так наразі поводиться, мені здається, треба би було, напевно, ще як мінімум десь 1,5 таких конкретно за довжиною ефіри, тому зосередимося на такій більш реалістичній версії. Да, давайте тезисно попробуємо обсудити. Абсолютно.
абсолютно. Є багато версій стосовно того, чому він так поводиться. Деякі з них реально конспірологічного характеру, мовляв, у боса босів російської мафії Семена Могилевича є якийсь компромат на Орбана особисто. Я відкидаю, чесно, такі думки через їхню фактологічну недоведеність і все ж таки зосереджуюся на тому, що ну, як говорив класик, абсолютна влада розбещує абсолютно. У 90-х роках, коли партія Фідес лише починала свій шлях у велику політику, коли Орбан сформував свій перший уряд наприкінці 90-х років, партія являла собою такий класичний християнсько-демократичний рух, цінностями якого було розширення ЄС і НАТО, ліберальне, скажімо, ставлення до іншого, до того, хто не такий, як ти, але прагне будувати з тобою взаємини на зрозумілих принципах. Серед цих принципів було, зокрема, і насторожене ставлення до Росії. Орбан, в принципі, достатньо антиросійський був налаштований тоді, як і більшість християнських демократів Угорщини пострадянського періоду. Але очевидно, що після того, як уже у 2000-х роках Фідес вдруге сформувала уряд, і внаслідок того, що вони, як знаєте, як хіміки у лабораторії або як якісь біотехнологи там на підприємствах почали оце розглядати всі оці такі, умовно кажучи, чашечки Петрі, всі оці реактивчики, хімічать, розбирати щось і дивитися, чи бахне, чи там піде якийсь дим і таке інше, чи станеться це хімія між ними і виборцями. Ідеологи партії дійшли думки, що найкраще для їхніх цілей, а ціллю кожної партії по всьому світу є прихід до влади демократичним шляхом, є розігрування популістичної карти. Звичайно, що виборці люблять того, в першу чергу, вони, як то кажуть, люблять вухами. Будьмо відвертими, що по суті це характерно для говорить їм то, що вони хочуть слышати. Да, абсолютно, для більшої кількості країн, і незалежно від того, наскільки там стала демократія. І партія почала поступово зміщуватися вправо. Так вони поступово набрали оцю таку супербільшість у парламенті, тобто вони можуть урядувати фактично без коаліції, без жодних коаліційних партнерів. А коли розпочалася війна в Україні, то очевидно, що треба ж довести, що ми ж окремі, що не все так однозначно, що у нас теж може бути якась особлива лінія, і що цю лінію треба обороняти від злого якогось нехорошого такого якогось суб'єкта, незалежно від того, яким він чином матеріалізується. Очевидно, що про плохой Запад сильно ти теж не розкажеш, тому що ти частина цього плохого Запада, і більшість твоїх громадян теж, вибачте, працюють на заробітках на цьому самому плохому Западі. Тому треба дуже обережно обігрувати все навколо якихось глобалістів, розпалювачів війни, Джорджа Сороса, лібералів, якихось неокомуністів, ліволібералів. Тобто винайти собі якогось такого химерного ворога, який з одного боку хоче, щоб війна в Україні тривала, але з іншого боку він такий очень коварний, дуже такий зловмисний, і тому діє так само всередині країни і хоче, щоб у нас там не було сімейних цінностей, а були, як каже Путін, родитель 1 і родитель 2. На превеликий жаль, ця лінія дуже гарно, скажімо, знайшла відгук у серцях угорських виборців, і тому зараз ми маємо те, що маємо. Особливо ще з урахуванням того, що влада заохочує дуже активно голосувати мешканців провінції. На крайніх виборах навесні 2022 року було велике сподівання, що оскільки опозицію, об'єднану опозицію очолює Петер Маркіза, який теж не якийсь там столічний піжон, скажімо, а теж вихідець із маленького міста, яке там розміщене десь в провінції, він, мовляв, зможе знайти відгук. Но цього не сталося. Врешті-решт було втрачено іншу базу, іншу електоральну базу, там інших прихильників.
Опозиція примудрилася, попри те, що їм там пророкували реальну виграш, втратити свої кількісні показники. Ну і от виявилося так, на превеликий жаль, що зараз Орбан має фактично карт-бланш на будь-які дії і надалі сприятиме тому, щоб ця от європейська архітектура безпеки якось так хилиталася, і щоб панове там десь у Брюсселі і в Страсбурзі забивали собі голови тим, що ж краще з цим тепер всім робити. На жаль. Ну вот, кстати, по поводу Европы, которая думает, что с этим делать, прошла недавно новость, що численні порушення Угорщиною європейського законодавства роблять її непридатною для голосування в ЄС на ротаційній основі у 2024 році. Резолюцію такого змісту, як пишуть західні СМІ, наступного тижня планують ухвалити депутати Європейського парламенту. Проект резолюції, з яким ознайомились видання, підтримали основні партії Європарламенту. Угорщина має очолити Раду ЄС з липня 2024 року, менш ніж через місяць після наступних європейських виборів. Головуюча на ротаційній основі у Раді ЄС, країна відповідає за формування переговорів щодо законів ЕС. И, насколько я понимаю, это также может повлиять и на санкции, да, на принятие санкций Европейским Союзом в отношении России. Вот как вы думаете, невозможность Венгрии в этот раз участвовать на каких-либо голосованиях Европейского Совета, насколько реально и чем это грозит непосредственно Венгрии, и что это означает для нас? Ні, це би поправив трошки все-таки у тому, що у ЄС немає як таких законів, тобто акти, скажімо, права ЄС включають у себе регламенти, директиви і рішення, на основі яких відповідні країни, відповідні держави-члени уже формують свою політику із певних питань. Що стосується питання санкцій, це питання спільної зовнішньої політики і політики безпеки, там дуже специфічний порядок ухвалення рішень і в принципі, достатньо часто буває таке, що дійсно ухвалення санкцій проти якоїсь країни, проти якоїсь третьої країни, наприклад, Росії, має відбуватися, скажімо, за принципом одностайності. В принципі, Угорщина голосувала переважно за це, тому що, як ми бачимо, вже стільки пакетів санкцій було ухвалено. Очевидно, що це було предметом таких політичних торгів, я б сказав, у певному плані. Тобто, от ви не хочете оце, ну тоді давайте ми оце виключимо, ми якось його відкладемо, ну ви проголосуйте ось за це. І Угорщина голосувала. І зараз вони теж продовжують те саме робити. Тобто вони кажуть, ми не проголосуємо от за це, якщо ви не змусите Україну, наприклад, умовно кажучи, там, виключити ОТП-банк із переліку юридичних осіб, які є спонсорами тероризму. Раніше їм не подобалося санкції проти патріарха Кирила можливі, і таке інше, і так далі. And so on and so forth. От. Що стосується, власне, у нас стосується головування. Ну, все-таки те, що стосується головування, ну це така більш символічна, я би сказав, скажімо, ця більш символічна діяльність, тобто яка в принципі спрямована радше на те, аби діяти як медіатори, скажімо, аби діяти як посередники, як такі собі господарі, які там розсаджують, скажімо, говорять стосовно того сього, тобто вони вносять якусь політичну, скажімо, ясність, але разом із тим голос вони мають, в принципі, абсолютно той же самий, як і інші члени, які не очолюють Раду. Скажите, а можно ли принимать определенные решения, можно ли принимать определенные решения без участия той или иной страны, входящей в Совет Европейского Союза? Дивіться, в принципі, може бути насправді таке, що країна утримується. Очевидно, що якщо вона голосує проти, то із цим вже стає складніше, тому що є деякі рішення, які можуть ухвалюватися лише, наприклад, коли там ніхто не виступив проти них. Але разом із тим голоси там утримання без голосу або відсутність голосу вони не врахують. Що стосується резолюції Європарламенту, чи вплине вона на щось? Я відповім, ні на що вона не вплине, тому що резолюція Європарламенту у цьому плані, в принципі, вона є достатньо символічною. Не буде, скажімо, навряд чи буде таке, а принаймні це дуже неймовірно, малоймовірно у, скажімо, розрізі, якщо ми виходимо із того, що є у нас зараз, що містить право ЄС, що держава якимось там чином буде,
скажімо, позбавлена свого головування або обмежена у своїх привілеях. Але стосовно цього не варто абсолютно не варто, скажімо, в жодному разі там стосовно цього якось переживати, тому що очевидно абсолютно, що все буде гаразд і без цього. Все буде гаразд і без цього, тому що діяльність, скажімо, більше символічна, тому ми за це не переживаємо. Ну, Европейский парламент, как один из органов, да, он принимает определенные решения по введению санкций в отношении России. И с начала широкомасштабного вторжения было очень много мер, озвученных Европейским Союзом и странами, которые входят в ЕС, и Европейским парламентом, различные резолюции и прочее. Вот хотела бы поговорить с вами по поводу эффективности всех этих санкционных мер в отношении России. Вот как вы оцениваете их эффективность, насколько они действительно бьют как по экономике России, так и, возможно, несут какой-то серьезный политический, дипломатический ущерб для страны-агрессора? Ну, звичайно, все залежить від того, з яким ще санкційним пакетом ми маємо справу, тому що, в принципі, ті, що були ухвалені пізніше, які ухвалювалися пізніше, то очевидно абсолютно, що вони вже, ну, я би так сказав, спрямовані більше на шліфування тих санкцій, які були ухвалені у рамках більш ранніх санкційних пакетів. Тобто, очевидно, що там не так уже часто з'являються якісь нові організації. Якщо вони з'являються, то це, як правило, якісь там компанії-прокладки, фірми-одноднівки, які застосовуються для того, аби санкції обходити. Тобто, по суті, особливо жодних значних нових обмежень наступні пакети уже не несуть. Тобто, все основне було у більш ранніх пакетах, зокрема і стосовно, скажімо, фізичних осіб, якщо ми говоримо не про юридичні, а про фізичні особи. Те, що стосується фізичних осіб, то іноді можуть, в принципі, з них там із санкційних цих пакетів фізичні особи виключатися. Наприклад, якщо фізична особа померла, або якщо фізичну особу... Ну, от мені здається, наприклад, таке було по-моєму, це було із Кирилом Стремоусовим. От там якийсь час назад Кирила Стремоусова виключили із санкційного пакету, тому що він загинув. Так само там виключаються якісь фірми, які, наприклад, припиняють свою діяльність, або фірми, які вже не залучені у якусь діяльність. На превеликий жаль, стається таке, що виключають осіб, які в теорії ще можуть бути причетними до певної деструктивної діяльності, тому що Євросоюзу, наприклад, не здається, зокрема шляхом оскарження у суді ЄС, що ці особи були причетними. Наприклад, там кілька місяців уже тому було виключено через те, що Євросуд ЄС задовольнив відповідне клопотання матір Євгенія Пригожина, Віолетту Пригожину із санкційних списків, тому що вона довела у суді ЄС, що вона не пов'язана із діяльністю свого сина. Але разом із тим, звичайно, що ЄС може і далі детальніше, більш так поглиблено розслідувати і наступні, скажімо, факти неправомірних дій, зокрема спрямованих конкретно на обхід санкцій, вносити у санкційні списки відповідні фізичні або юридичні особи. І врешті можуть бути, в принципі, і якісь більш суттєві обмеження. Я не виключаю цього. Зокрема, тим, над чим найбільше б'ються зараз, мені здається, це вжиття дій стосовно заборони або принаймні обмеження на імпорт російських діамантів. Коштовне каміння, в принципі, приносить Росії достатньо великі кошти. Плюс до цього у раніших санкційних пакетах, якщо мені не зраджує пам'ять, там були деякі, скажімо, винятки стосовно золота і ювелірних виробів. По-моєму, там не включалися, наприклад, інвестиційні і золоті монети російського карбування до переліку забороненого до ввозу. Тому я повторюся, що, звичайно, ніхто абсолютно не знає, що буде у нас у наступному санкційному пакеті, через один пакет. І знаю, що, напевно, вони будуть менш такими сенсаційними, тому що дуже багато
скажімо, паперової роботи, такої чисто технічної роботи у цьому всьому. Ну, а очевидно, що паперова робота не всім настільки цікава, вона не настільки сенсаційна. До широкомасштабного вторжения России мы неоднократно говорили о зависимости Европейского Союза, да, от российского нефтегазового рынка. И более того, я помню, мы в наших эфирах очень активно обсуждали вопрос строительства Северного потока-2 и недопустимости Северного потока-2 и прочее. Но вот как вы думаете, после широкомасштабного вторжения на данном этапе можем ли мы говорить о том, что ЕС уже наконец эмансипировался от зависимости РФ? Ну, насправді є держави, які, в принципі, вибили, грубо кажучи, які дістали для себе певні винятки стосовно оцього от режиму, скажімо, закупівлі енергоносіїв або розвитку енергетичних проєктів із Росії. Мені здається, що на даний час, ще деякий час, ще протягом деякого часу, такі норми застосовуватимуться до Болгарії. Стосовно, поки що не знаходиться, в принципі, під санкціями російська атомна галузь ядерної енергетики, але разом із тим проробляються уже варіанти запровадження санкцій стосовно цього, тому що, на превеликий жаль, не Угорщина єдина. Угорщина, в принципі, зараз є єдиною країною. У Фінляндії вистачило, скажімо, політичної волі відійти від цього, яка налаштована і надалі розвивати спільний ядерний проєкт із Росатомом. Йдеться про розширення атомної електростанції ПАКШ. І приблизно там 2-3 тижні тому, коли з'явилася інформація про те, що Євросоюз, країни Євросоюзу за підтримки і заохочення США і Сполученого Королівства, які обіцяють їм у цьому плані допомогти із заміщенням, розробляють санкції проти Росатому. Однією із таких основних ключових точок, у яких усе ж застосовуватимуться винятки, буде, звичайно, Угорщина і добудовування атомної електростанції ПАКШ. Аргументується це з боку Угорщини доволі просто, тим, що за підтримки Росатому був, в принципі, розроблений проєкт цієї АЕС. Всі закупівлі, скажімо, було також орієнтовано, всі закупівлі були, я б сказав, підшито під, скажімо, вимоги із боку російського постачальника. І будь-яке переключення на західного постачальника, навіть якщо це дійсно надійний постачальник по типу американських Westinghouse, скільки Україну залякало, що якщо там АЕС України йдуть на якусь сировину чи запчастини від Westinghouse, то станеться якийсь великий бабах і буде всім погано, нічого, слава Богу, не станеться. Угорщина поки що не хоче. Я не знаю насправді, як це буде надалі і до чого це все призведе, але думаю, що в принципі буде зроблено виняток стосовно цієї конкретної АЕС, після чого вже поступово будуть якісь далі логічні дії. Угу. Вместе с этим, вот вы выше упоминали Турцию, давайте поговорим немного о Турции, учитывая, что там тоже Россия строит свою атомную электростанцию Аккую, если не ошибаюсь. И недавно там прошли выборы президента Турции, где новым старым президентом стал Реджеп Таyyip Эрдоган. Он опередил своего оппонента на порядка 4%. Это 2 миллиона голосов избирателей. И Эрдоган вот на ближайшие 5 лет переизбрался президентом Турецкой Республики. Вот на ваш взгляд, вот политика Турции, которую она сегодня ведет в отношении России, Украины, Черноморского бассейна, можем ли мы ее назвать оппортунистской? Да, абсолютно можемо. Мені самому чесно шкода, тому що я, в принципі, не люблю там розкидатися якимись там гучними лозунгами і так далі, якимись там ярликами. І я б менш ніж хотів насправді про це говорити, але на превеликий жаль зараз очевидно, що так. Туреччина провадить політику, яка не базується на якихось цінностях. Туреччина не проводить політику, яка
базується на тому, що вона так взагалі-то на секундочку до цих пір є кандидатом на вступ до Європейського Союзу. І тому абсолютно очевидно, що Європейський Союз, мені здається, якось так уже теж потрошку на це підзабив, насправді забув стосовно того, що вона є кандидатом. Очевидно, що існує дуже багато, скажімо, таких точок зіткнення, таких невідповідностей, відповідно до яких через які Туреччина вже навряд чи в якомусь осяжному майбутньому, принаймні в ці 5 років, точно стане членом Європейського Союзу. І однією із них є якраз, скажімо, опортуністська зовнішня політика на фоні зміцнення особистої влади Ердогана. Ердогана не дарма, я би сказав, тобто не зовсім так ні за що називають його там султаном чи якимось автократом, через те, що абсолютно очевидно, що він у дедалі більшу кількість державних справ прямо, не побоюся цих слів, запускає в свої руки, і дуже часто це призводить до дійсно катастрофічних наслідків, як, наприклад, у випадку із Центральним банком. Наразі там Центральним банком керує його родич, людина, яка теж не особо там має якесь розуміння стосовно фінансів, стосовно якихось там фінансових процесів. Ну і це призводить, звичайно, до того, що ліра падає. Курс ліри падає. Курс ліри учора впав, майже досягнув свого мінімального значення до долара, тобто він там упав до 20 лір 5 курушів, при тому, що історичний мінімум був 20 лір 6 курушів. На фоні того, скажімо, що Ердоган переобрався. Вони можуть там скільки завгодно насправді заявляти стосовно того, що там ринки реагують якимось зміцненням, що ринкам це краще. Ніякий Ердоган ринкам не краще, тому що на ринках, умовно кажучи, сидять прозахідно налаштовані люди із західною теж, як правило, освітою, які абсолютно переконані у тому, що їм взагалі, в принципі, гірше та президентська республіка, яку Туреччина має наразі. Тому що президентська республіка в системі координат сучасної Туреччини – це, на превеликий жаль, не президентська республіка там зразка США, я не знаю, це не є якийсь там освічений абсолютизм, це, це я так мінімум очевидно, що і в США ніякого абсолютизму нема, це я так фігурально, але що турецька політична система, скажімо, зараз являтиме просто повальне зміцнення Ердоганом своєї особистої влади і, на превеликий жаль, такого оголтілого достатньо оппортунизму у зовнішньополитичных міркуваннях. Да, но при этом Эрдоган пришел к власти абсолютно демократическим путем, да, то есть его избрал народ, 54% избирателей проголосовало за Реджепа Тайипа Эрдогана, и в данном случае это подтвердили в том числе мониторинговые миссии, западные мониторинговые миссии ОБСЕ, которые также присутствовали на этих выборах, и оппозиция получила 44%, если не ошибаюсь, в то время как Эрдоган получил порядка 54%. И так или иначе, это демократические выборы, которые прошли, и при этом все-таки для нас, да, мы смотрим на это как? Это Турция, их государство, там есть свой народ, который выбирает своего президента, да, это их выбор, но мы все-таки смотрим на это через призму Украины и через призму внешней политики Турции в отношении Украины и в отношении российско-украинского конфликта. Вот на ваш взгляд, с приходом Эрдогана и учитывая его политику, которую он вел в отношении нашей страны, в таком виде, когда он нас поддерживает территориальную целостность Украины, но при этом продолжает экономические взаимоотношения с Россией, вот это в таком виде будет продолжаться или могут быть какие-то трансформации, какие-то изменения? Насправді я хотів би дійсно чітко окреслити у цьому плані, що я не сумніваюся у тому, що ці вибори загалом пройшли, як мінімум, без жодних якихось дуже кричущих порушень, які би давали нам можливість сумніватися в результаті. Я не сумніваюся у тому, що дійсно так вирішив турецький народ, і очевидно, що такою є його позиція, яку ми, в принципі, маємо поважати.
Так само, як минулого року навесні відповідною була позиція угорського народу стосовно партії Фідес, да, яка перемогла, не те, що перемогла, а ще й покращила свій результат. У цьому немає жодних сумнівів, абсолютно. Інше питання просто трошки у тому, що не завжди той шлях, який обирає населення, в результаті являє собою найкращий для нього варіант. Так само, як і ми всі, будь-хто там у будь-якому віці, люди будь-якого віку, будь-якої там статі особистих переконань, на превеликий жаль, схильні робити імпульсивні рішення, оцінюючи вибір не з точки зору раціональності, а з точки зору емоційної, в тому числі стосовно якоїсь там крутості, моди, інших своїх суб'єктивних відчуттів. І, відповідно, потім виникає пізніше трошечки питання, але, як то кажуть, бачили очі, що купували. Я не сумніваюся у тому, що вибір Туреччини був демократичним, і я не маю жодного аж ніяк наміру його оспорювати. Питання просто у тому, що, на превеликий жаль, ця людина, яка там презентує якісь вітчизняні автомобілі, електромобілі, там співає, я не знаю, спортом займається чи що він там робить, може мати силу ухвалювати достатньо такі спірні рішення, які потім в результаті навряд чи позитивно відіб'ються на добробуті населення Туреччини. Але, як ви абсолютно логічно і, безумовно, правильно зазначили, єдину відповідальність за це буде нести, виключну відповідальність за це буде нести турецький народ. Тому побажаємо йому, скажімо, гідності в принятии цих фактов. Но еще вот такой же факт есть. Сегодня мы видим, что единственным лидером цивилизованного мира, да, скажем так, который все еще имеет хоть какие-то коммуникации с Путиным, это Реджеп Тайип Эрдоган. И это в какой-то степени, да, способствует решению определенных гуманитарных вопросов, в том числе и зерновая сделка, обмен пленными или освобождение военнопленных, освобождение политических заключенных. Я хотела бы напомнить нашим зрителям, что в 2018 году были освобождены из Крыма, да, политические заключенные, это заместитель председателя Меджлиса крымстарского народа Ахтем Чийгоз и Ильми Умеров, как раз с включением в процесс Турции и непосредственно президента Турции. То есть в данном вопросе, казалось бы, да, что вот такой оппортунизм и так далее, он нам не нравится, он как бы, вот как сказали, это такая двухстандартная, да, политика, с одной стороны поддержка, с другой стороны экономические взаимоотношения с агрессором, но с другой стороны в этом есть и плюс в виде решения гуманитарных вопросов. Разве нет, как вы думаете? Ну, по крайней мере, так говорят ряд аналитиков. Да. Да. Ні, я абсолютно згоден із цим, хоча я би знов-таки відніс це радше на рахунок такої особистісної дипломатії. Ви 100% правильно зазначили, що Ердоган має величезний особистий вплив на Путіна, і що, очевидно, Туреччина, як держава, яка зацікавлена лише у низці, скажімо, в низці, скажімо, варіантів вирішення там якихось питань, які прийнятні для Заходу, має такий, трошечки більший доступ до тіла диктатора. Водночас я би також не списував це, скажімо, на якусь особисту там велику благородність чи щиросердність Ердогана, як радше на те, що Туреччина зацікавлена у стабільному і безпечному Чорноморському регіоні. І я, звичайно, переконаний у тому, що у всього знов-таки є свої межі, тобто не всі, скажімо, прохання, пропозиції української сторони Ердоган передає Путіну. І я
також зосередив би увагу на тому, що і з боку однопартійців Ердогана, і з боку багатьох функціонерів партії справедливості і розвитку звучали відверто антизахідні тези. Зокрема, наскільки я пригадую, міністр внутрішніх справ Туреччини говорив, що той, хто не Чавушоглу, міністр внутрішніх справ, Сулейман Сойлю. закордонних справ Здається, що так. Він теж говорив, що ворогом є той, хто шукає, хто намагається діяти на зближення із Америкою, що у Туреччини завжди буде якийсь свій там особистий інтерес, свій турецький шлях. І, в принципі, скажімо, роздуми про особливий шлях вони характерні, тому що, в принципі, з 1923 року на цьому вибудовувалася державна політика Туреччини. Але разом із тим були, очевидно, періоди, зокрема, перебування при владі функціонерів демократичної партії, яка зараз вже, звичайно, втратила свій вплив, є там однією з багатьох маленьких партій в опозиційному альянсі. Коли Туреччина, в принципі, достатньо відкрито співпрацювала із Заходом і, навпаки, використовувала оці тези про свій особливий шлях розвитку для того, аби акуратніше ставитися до свого кавказького сусіда, а не якоїсь там далекої, в принципі, абсолютно не загрозливої, а дружньої Америки. І це теж треба абсолютно мати на увазі. Я не стверджую жодним чином і в жодному разі, що Туреччина є якоюсь відверто ворожою державою, інтереси якої супротивні українським, і добрі послуги якої треба там відкидати, якими треба нехтувати. Зовсім ні. Добрі послуги будь-якої держави, яка добровільно їх пропонує, є для нас надзвичайно цінними у такий важкий період. Я застерігаю радше від того, аби їх надмірно ідеалізувати, як, в принципі, і відносини з будь-якою державою не мають бути ідеалізовані. Тем более, что мы видим, что в последнее время ряд стран предлагают свои планы мирного урегулирования войны российско-украинской. И среди этих стран есть и африканские страны, и наше Министерство иностранных дел сейчас осуществляет определенный вояж по африканским странам. Да, до этого там ряд африканских стран предложили свой план, даже предложили сюда приехать. Кроме африканских стран сейчас активизировался Китай, который отправил в Европейский Союз своего посланника Ли Хуэя, если не ошибаюсь, который тоже встречался с представителями западного истеблишмента и предлагал озвученный ранее мирный план урегулирования российско-украинской войны, хотя сложно назвать это планом. Вот как вы считаете, вот план Китая — это вообще план или просто набор тезисов? Чим би не був насправді план Китаю, я вважаю, що якраз до нього необхідно ставитися із максимальною настороженістю і максимальною підозрою. Що стосується африканських країн, то їхня залученість – це цінна. Звичайно, що ми можемо теж так трошечки поблажливо до цього ставитися, російською снісходительно, через те, що очевидно, що тамтешні політики навряд чи дуже перебувають в українському контексті і знають усі наші, скажімо, прагнення, потреби і інтереси. Але разом із тим, як би там не було, абсолютно очевидно, що залученість у процес оцього врегулювання країн глобального півдня, не зовсім політкоректно і фактично неправильно називати їх, я би сказав, країнами третього світу, як дехто зараз поспішає. Швидше я би назвав їх країнами глобального півдня, це врешті-решт більш політкоректно і з повагою. Сприятиме насправді тому, що дедалі більше країн цього самого регіону глобального півдня проявлятиме інтерес до української тематики і вживатиме і своїх, скажімо, усіх засобів для того, аби тиснути поступово на єдину сторону, яка наразі не хоче примирення і хоче розпалення, ескалацію цього конфлікту, тобто Росія. Турне Дмитра Кулеби – це, очевидно, виграшний і категорично правильний крок.
категорично правильний і доцільний крок. Мені також дуже прикро, звичайно, що у нашій дипломатії довгий час країни глобального півдня були таким трошки занехаяним насправді напрямком. Тим паче, що є деякі держави, які дуже активно підтримують Україну. Очевидно, що не зброя, але все ж таки тут можна назвати і там південноамериканську там Гватемалу, наприклад, це і там С'єра-Леоне в Африці, і Ліберія, які також вдячні нам за послуги із урегулювання певний час. Тому я скажу, звичайно, що активніша співпраця з тими країнами – це, звичайно, як мінімум крок із порушення українського питання, українського інтересу у світі. І це, звичайно, варто вітати в усіх напрямках. Що ж стосується Китаю, то я би був, звичайно, тут набагато більш обережним і настороженим. Звичайно, вислуховувати ініціативи також потрібно і варто. Ніхто не говорить, що там китайського спецпосланника треба категорично виставляти, як то кажуть, за кордон. Бо, як мінімум, через те просто, що його тези насправді дозволяють доволі реалістично, слугують таким доволі реалістичним і точним барометром настроїв у Москві, куди він, як правило, прибуває першим для того, аби промацати обстановку, так зондувати, а потім уже передавати це на далі і далі назад. А вы думаете, Китай, вот какая выгода Китая? Что хочет сейчас, чего хочет добиться Китай? Вот какая его цель с представлением этого плана? Китай має абсолютно такий самий інтерес, як, наприклад, Росія у оцих її, я не знаю, як би це так покоректніше назвати, скажімо так, нейтрально, спробах врегулювання на Кавказі між Азербайджаном і Вірменією. Це послуги такої доволі недемократичної країни із дуже специфічними поняттями дипломатії, намагання показати, що не лише на західних майданчиках і силами західних дипломатів щось може бути вирішено. Тобто, от ми ж як звикли до того, що, як правило, західні дипломати, якщо там не США, то принаймні країн ЄС, там грають першу скрипку у будь-якому врегулюванні. От якраз на днях у нас 100-річний ювілей відзначав Генрі Кіссінджер, то очевидно, що першим прикладом, який так проситься до згадки, це, очевидно, роль США у близькосхідному врегулюванні там Ізраїля і от цієї Палестини, так званої. Очевидно, що Росія намагається те саме довести там на Кавказі, хоча очевидно, що виходить дуже провально. От ми бачимо, що в Азербайджану і Вірменії набагато краще виходить це самостійно робити. А Китай намагається це от зробити в Україні. Тобто, щоб показати, що західні імперіалісти, так м'яко кажучи, неспроможні. Оце інтерес, на мою думку. А вот такой вот последний вопрос, буквально 3 минуты до завершения нашего эфира. Вот мы с вами много говорили про мирный план, про урегулирование войны в политико-дипломатической плоскости, а это то, вот, что предлагают вот те страны, которые представляют эти разные мирные планы. Вообще, знает ли история такого прецедента, когда та или иная широкомасштабная война решается политико-дипломатическим путем? Насколько сейчас вообще возможны какие-либо переговоры с представителями страны-агрессора? Насколько сейчас возможно то, что вот политико-дипломатическим путем можно решить эту войну, а для нас завершение этой войны – это выход на границы 91 года, полная капитуляция России, компенсация, контрибуция и так далее. Вот это все можно оформить вот в политико-дипломатической плоскости, или же все-таки все это будет решаться на полі бою? Очевидно, що це усе завершиться переговорами, що якийсь підсумковий акт за наслідками цього усього буде. Але знов-таки, все залежить, як ви правильно зауважили, від конкретної обстановки, від того, яка обстановка складеться на полі бою у певний момент. В якої позиції виступатимуть, скажімо, представники Росії на цих переговорах.
для України, як і для всього Заходу, а я би сказав, що, можливо, для всього Заходу не менше ще важливо, ніж для України, надзвичайно важливо, аби Путін або будь-який його представник, такий міні-Путін, мільйон такий, не сидів, як зараз, на превеликий жаль, має можливість сидіти представник Росії у Радбезі ООН, грубо кажучи, із ногами закинутими на стіл. Врегулювання питання стосовно того, чим і як конкретно врешті завершаться ті події, які маємо ми наразі, буде залежати в першу чергу від того, наскільки успішними будуть дії Збройних сил України на фронті, на лінії фронту. І, безперечно, я би не сказав, що це там якийсь пункт 2 чи в другу чергу, тому що це все так дуже, я б сказав, невід'ємно переплетено, дуже так міцно переплетено, від того, наскільки у наших союзників стане досі рішучості, скажімо, допомагати Україні захищати її європейський, євроатлантичний цивілізаційний вибір. Лише якщо ці два фактори буде реалізовано на максимум, ми можемо говорити про те, що за столом переговорів ми матимемо можливість виступати із набагато сильніших позицій, і врешті-решт ці переговори, маю на увазі, завершаться логічним і справедливим для України і для всієї світової спільноти. Дякую вам дуже, пане Богдане. Чух сагулны, что нашли время, подключились к нам в эфир и ответили на наши вопросы. Буйктем Teşekkürler. Сагулнс. Богдан Мироненко, експерт з Центральної та Східної Європи аналітичного центру Адастра, був з нами на прямому зв'язку. Залишайтесь першим кримсько-татарським. Saygılar arkadaşlar, bu kabi yayınlarımızga elimizden kelgence biz devam edecekmiz. Atırlı olmağa, bizlerin destek etmege devam etiniz. Bizni seyretmege devam etiniz. Bu bizim için en büyük destektir. Görüşkence.